Тисячі компаній привезли свої винаходи на виставку сучасних технологій до Парижа. Учасники з понад сотні країн світу представили прилади віртуальної реальності, новітні автомобілі і роботи. Приміром, робота-візажиста і робота-стиліста. Більшість приладів дозволяли протестувати просто на майданчику. На виставку також приїхав засновник Фейсбука Марк Цукерберг. Він говорив із гостями про приватність і рекламу у соцмережах.